яка забезпечує фінансування для українських студентів по всій Україні, в тому числі для переселенців, в тому числі для усіх регіонів. І хто підтримує дітей переселенців, і хто підтримує наших дітей, наших студентів, для того, що це не і кожного голосування. Отже, можу голосувати, що це не повернеться. Голосуємо, колеги. Можу підтримати. Кожен голос. Варто голосувати. Голосуємо.